О, привіт, друзі! Сьогодні ми будемо знімати обзор не на Timberland, а на Nike. Саме на Nike. На Nike такі СБ-шечки фіолетового цвіта. І буде сочний обзор. Ну, просто сочний. Погнали! І так, в нас на обзорі, як я й казав, кросовочки Nike SB. Скейтбординг. Ну, в основному це носять скейтери. Як їх створили ці кроси, я вам розповім зараз. Їх створив один чувачок. Йому 37 років, він живе в Каліфорнії. 37 років він катався на скейті. 37 років. Катався. І його пригласили в компанію Nike, щоб створити отаке чудо. Представляєте? Ну, хіба це не круто? І він в 2000 році попав в компанію Nike Skateboarding, просто в компанію Nike попав. І в 2002 році він випустив всього лише 4 моделі. Цих 4 моделі ви можете в уголочку там побачити, вони такі якісь цікаві, обичні, спокійні модельки. Ну, я б носив, якщо чесно. Дуже цікаві. Так ось, і за останні 8 років вийшло лише 150 моделей цих крос. Їхня конфігурація різна. Є ось такі навіть СБ-шечки. І є ось такі. Бачите, в них різниця, що ці йдуть середні, ці низькі, а ці вже високі йдуть. Розумієте? Ці вже високі. І ми сьогодні будемо робити обзор на ці середненькі. Середні. Вийшло за 8 років, вийшло 150 моделей всього лиш. Це дуже круто, що їх не клепають отак просто чисто по накатанні. А вони чисто вийшли, і ти такий кайфуєш від тих, що є. То кажіть, круто. І в 2013 році компанія Nike і цей чувачок Стефан Яноцький створили отаку амортизацію. Отаку. Ось таку, бачите? Там, коротше, жатий воздух. І там переплюнута така якась, типа, як ватка. І коли ти нажимаєш, наступаєш на цю ватку, типу на п'яточку, то воно тебе якось амортизує. Правда, я не знаю, як це воно амортизує, але ти себе почуваєш краще в цих кросах. Ось так от. Далі. Не знаю, що там ви побачите, але я сам, до речі, не дуже розумію, що там. Просто обична ткань продуває, все добре, це кроси на осінь або на весну. Саме краще це на весну брати, щоб потім ще літом можна було походити. Це взагалі просто шедевр, просто. Ну, сок. Так, їхній лого, ну, з двох сторін, це вже ви всі, напевно, бачили. І їхня надпись ззаду Nike. Все, просто фіолетовенькі, хороші кроси. Міні такий обзорчик вам готовий, так що підписуйтесь, ставте лайки, як це завжди говорять. У нас є колокольчик чи немає тіба, щоб цей? Да, колокольчик там теж є. Давайте, бахайте. Угу. Ну все.